Ми походимо з сім'ї, з династії кравців, дизайнерів, кравчинь. З чого все почалося? Коли я чула фразу «Доця, нам потрібно в ательє», мені ставало недобре і не класно. Перша спідничка була створена мною десь в першому класі. Кожна ваша сукня ексклюзивна. Найкропіткіша робота – це є створення самої вишивки. Ви проставляєте колекції в різних куточках світу. В Парижі вони викупили практично половину колекції прямо з показу. Знаю про вашу крайню подорож до Італії. За 6 місяців ми знайшли в кожній дитині її талант. Ніколи не могла представити те, що не я буду вчитися в Італії, а ми, українці, будемо вчити італійських діток. Партнер програми – модний дім Мері Лу. Сьогодні у програмі особливі гості. Талановиті дизайнерки та власниці українського бренду «Мері Лу», водночас мама і донька Маріанна та Марта Назарчук. Вони створюють неймовірні, ексклюзивні вишиті вбрання, які вже представили на показах не тільки в Україні, але й за кордоном. Окрім того, вони є ідейними засновницями проєкту «UA Style». Про роботу, відпочинок, труднощі, успіхи та плани на майбутнє вони розкажуть у програмі. Вітаю! Це проєкт UA Style. І сьогодні ми говоритимемо про тих, хто творить український стиль, колорит та популяризує мистецтво українського одягу. Адже не дарма кажуть, вишиванка – це генетичний код української нації, який представлений в кожній колекції талановитих дизайнерок Мар'яни та Марти Назарчук. Дівчата, привіт! Привіт! Як ваш настрій? Зараз прекрасний, чудово. Тому що ми бачимо тебе, і ми дуже раді, що ми сьогодні саме тут. Для тих, хто не знає, дівчата є ідейними засновниками програми UA Style. Але про це трішки пізніше. Тож розкажіть про свій бренд, трішки про історію, з чого все почалося. Історія нашого бренду насправді не є короткою, вона дуже цікава і дуже довга, оскільки ми походимо з сім'ї, з династії кравців, дизайнерів, кравчинь. Тому я росла завжди при тканинах, при машинках швейних, при тому, коли бабуся з дідусем працювали, також водили мене на свої фабрики, де вони працюють. І бачачи це все, мені дуже це подобалось. І, мабуть, перша спідничка була створена мною десь в першому класі. Оце була цікава історія. Я порізала тканину моєї мами, це була сукня її, але я дуже хотіла щось виготовити. От. І відтоді мені дуже подобалося це. І насправді можна дуже багато розповідати, оскільки все моє життя пов'язано з історією про шиття, про створення одягу, про створення краси. Коли я засинала і мріяла про те, що я стану колись відомим дизайнером, при тім, що ніяких можливостей не було, коли я була маленька, для цього. Але я дуже сильно мріяла про це. Я малювала ескізи, собі придумала завжди всесвітні якісь покази. І бабуся насправді мені дуже допомагала, вона вчила мене викроювати. Ось, пізніше це був технікум легкої промисловості в нас у Львові, і після цього, тобто це вже, виходить, приблизно 20 років назад, я створила саме бренд для вишитого одягу. Чому? Тому що ми всі з України, ми повинні показувати нашу культуру не тільки в Україні, а ще й за кордоном. А коли, як не зараз, ще більше. Ось, тому я завжди дотримувалася більше вишиванок, але, звісно, ми створюємо і класичний одяг. Вечірній, пальта, чоловічі, взуття. І хочу доповнити, основна місія нашого бренду – це щоб люди з кожного куточку світу дізнавались більше про українські традиції, українську націю і нашу культуру. Мартуся, розкажи, коли ти почала захоплюватись та займатися дизайнерством? Адже зараз помітно, що ви з мамою крокуєте пліч-опліч. Ну, насправді, я з раннього дитинства часто з мамою відвідую фешн-події, фешн-покази. І я отримала шалене задоволення, емоції від цього. Це мені справді дуже подобалось. І за це велике дякую мамі, звичайно ж. Але коли я чула фразу
Доця, нам потрібно в ательє, мені ставало недобре і не класно взагалі. Справді, в ательє для мене це було не цікаво зовсім, при тому, що мама ніколи не заставляла мене працювати, щось зробити. Так, мама цілий час там. Ну, тобто в ательє я не робила нічого, мені було надзвичайно скучно і я не любила це. І так сталося, що на 15-й рік мого дня народження мама зробила мені подарунок – путівка в Італії. І якраз у нас була підготовка 2 місяці часу. І на цей момент, це було 2 роки тому, був великий попит на електросамокат. І я собі придумала, що я дуже хочу електросамокат і взяти його в Італію. Але в мене нема грошей. Що робити? Що робити? Кажу мамі. Мам, що робити? Хочу йти на роботу, потрібно заробляти гроші, але мене ніде не візьмуть, мені тільки 15 років. Мама каже, в мене є для тебе робота в ательє. Ну і тобто я пішла в ательє з метою, щоб заробити собі на електросамокат. Я думала якраз, ну 2 місяці помучусь в ательє, та й все. Але так сталося, що я запрацювалась, я забула за самокат. І зараз по цей день не хожу в ательє, не думаючи про самокат. І незважаючи на те, що я не змогла заробити на самокат, я заробила набагато більше моральні цінності від цієї роботи, і без якої я зараз не можу. Розкажи, чим ти захоплювалася саме до дизайнерства? До дизайнерства я і сьогодні також захоплююся футболом. Я зараз граю в асоціації FIFA в Італії. Але на даний момент я не підписувала жодного контракту, тому що оскільки ми досить часто з мамою подорожуємо по роботі, по показах, і тому я не можу бути цілий час тільки на одному місці. Ви часто берете участь у показах. Пам'ятаю, також я часто представляю ваші колекції, колекції вашого бренду на різних подіях. Отож, розкажіть, в яких показах ви вже встигли взяти участь та чи робите ви самі? Знаєте, дуже багато людей задає питання, як ти це все встигаєш. Тобто дизайнери, організація показів, організація подій, знову ж таки зараз наша телепередача. Коли я в 2014 році поїхала за кордон на конкурс талантів, я повезла дівчинку, і коли ми вийшли з нашим прапором синьо-жовтим і нас спитали, це було в Болгарії, чому Росія має два різних прапори, вони не розуміли, що таке Україна, а що таке Росія. І цей момент, це насправді вже було нібито і далеко, ніби ні, і якраз розпочалася війна. Воно перевернуло в моєму житті все. Тобто я зрозуміла, що люди не усвідомлюють, що таке Україна, наскільки вона талановита. І дуже шкода, що іменно із-за війни вони зараз тепер знають наші міста. Але ж ви розуміли, 2014 рік вони навіть не розуміли, що є Росія і є Україна. Це мене спонукало, дало сили, щоб я ще більше висвітлювала тим, чим можу і як можу. Тому я почала робити різні події, де до нас почали приходити дітки талановиті, дорослі. І так воно, знаєте, крок за кроком воно свою справу зробило. Ми почали часто їздити за кордон, привозити дівчаток, які танцюють, співають. Тобто культура України – це, напевно, наш фронт. Це наш фронт на даний момент. Щодо організації різних подій, це насправді є так, і я бачу, що ми ще більше і більше хочемо проводити самі події, тому що коли ти проводиш, ти відповідаєш сам за себе, ти знаєш організацію, ти знаєш, що від тебе залежить, як залежить. Але, звісно, ми працюємо також з організаторами з інших країн, які організовують на дуже високому, гарному рівні як і покази, так і події для діток талановитих. Дуже велика мені, знаєте, от подяка Албанії Каширі, яка є в Албанії. Тобто це людина, яка настільки любить Україну, українських дітей. Вона надзвичайно багато часто запрошує нас і з дітками на різні події. А з часу війни, тобто вони підключилися дуже багато до благодійних всяких проєктів. Знаю про вашу крайню подорож до Італії. Це був показ в Римі, який ви організовували. Отож, поділіться з нашими глядачами трішки про це, як взагалі італійці реагують на українських дизайнерів, які представляють саме сучасні українські вишиванки. Ви знаєте, що саме цікаво, це не лише був наш показ, це була дипломна робота італійських дітей нашої Академії моди і стилю, яку ми створили з Мартою. І я теж ніколи не могла представити те, що не я буду вчитися в Італії, а ми, українці, будемо вчити італійських діток.
Це насправді теж була дуже велика честь для нас, оскільки діти довірилися нам, їхні батьки довірились. І на цій події дітки представляли не тільки нашу колекцію, а ми вчили їх під час курсу академії конструювати, малювати ескізи. Також кожна з них, це приблизно 25 діток, представили сукні своєї колекції. І, звичайно, ми розкрили також їхні таланти, тому що в кожної людини, дитини є талант. Коли вони прийшли в перший день на наш курс, в перший день навчання, ми питалися, які у вас хобі, що ви любите і який у вас талант. Ніхто, жодна дитина не відповіла на це питання, тому що вони казали, що в мене немає таланту. Але за 6 місяців ми знайшли в кожної дитини її талант. Розкажіть детальніше про вашу подію в Римі, хто був присутній і взагалі як це все відбувалося. Цей проєкт був цілеспрямований, створений для того, щоб об'єднувати українську та італійську культуру, обмінюватись традиціями, талантами дітей та щоб діти комунікували між собою. І також до нас на цю подію приїхала Катерина Бужинська з Михайлом Грицканом, була також Оксана Муха та італійська співачка Марція Седок. Дуже приємно було, що до події долучились також італійці. Це Лучія Папаяні, мер міста Патерно, і Джан Франко, Асоціація Мочі. Це люди, які з перших днів допомагають українцям в Італії, і немало. Ми дуже надіємося про те, що ми неодноразово будемо повторювати нашу подію в Римі, оскільки результат вразив як і італійських людей, так і українських. І насправді в результаті вийшло дуже багато таких домовленостей між Україною і Італією. Це найкращий результат, який я могла очікувати. Ви представляєте колекції в різних куточках світу, отож чи існує там попит на вишиванки вашого бренду? З перших днів війни, я вам скажу чесно, десь, напевно, місяців три, от, направду, в кожного з нас, напевно, така стався період стоп. Тобто нічого не робилося. Єдине, що ми могли робити, це гуманітарна допомога, тобто допомагати таким чином. І після цього стопу кожен з нас, з моїх знайомих, ми всі вирішили, що ми повинні щось робити, оскільки потреби зростають. І ми вирішили не зупинятися, а навпаки набирати обертів. Звичайно, шили ми де могли, не тими машинками, якими треба. Ми почали створювати багато-багато колекцій і одягу, і їздити на покази для того, щоб представляти Україну і, звичайно, ж і продавати. Паралельно підтримувати цей бізнес, який в Україні, оскільки тут залишається велика команда, яку я обожнюю з Мартусею, і дякуємо, що вони в нас є. І в нас почали появлятися клієнти, тобто більше, ніж були навіть до війни. Це люди з-за кордону, які почали купляти прямо от в Парижі. Вони викупили практично половину колекції прямо з показу. Тобто закінчився показ, і парижанки, вони до нас підійшли і викупили велику кількість вишиванок. Потім в Римі, в Албанії, в Італії, ну, тобто всюди, де ми були, нас стало більше і більше клієнтів. Також для мене було дуже цікаве те, що люди настільки побачили ексклюзивність в тих вишиванок, вони були готові їхати на примірку в іншу країну, де ми будемо. Це була дуже надзвичайна історія з парижанкою, яка приїхала в Рим для примірки пальта. Так, і таке у нас вже було. І я дякую Богу за те, що в нас є така можливість робити щось для того, щоб далі ми могли працювати, і тому що ми віримо в перемогу, ми віримо в те, що наша Україна процвіте. Я знаю, що ви також займаєтеся благодійністю, часто організовуєте благодійні події, тож розкажіть про це детальніше. Зараз такий час, я от помітила, коли йшла на передачу, я багато думала про те, як зараз розповідати про благодійність. Направду, це можна сказати просто одною фразою. Кожен з нас робить все можливе і неможливе для того, щоб допомагати нашим Збройним силам України, діткам, які це потребують. Тобто, насправді, кожна подія, кожен показ нас під'єднаний до благодійності. Багато емоцій, бо це є болюча тема, яка є в кожного зараз в нас в душі. Але ми маємо бути сильними. Особисто я розумію, що я маю показати свою силу духу моїй дочці. Наші проекти мають показати діткам те, що є продовження.
і все буде добре. Єдине, що треба бути сильними духом, як мій дідо говорив, і я дуже дякую йому за ті слова, тому що вони закарбувалися в мені. Я дуже завдячую Лучі Папаяні і Джанфранко, Асоціація Мочі, також Падре Феделі з Італії, які, знаєте, от багато хто кажуть, якась асоціація втомилася, в когось закінчились гроші, в когось ще щось. Це люди, які не зупиняються жодного дня для того, щоб допомагати українському народу. І з приводу я дуже їм дякую за це. Я обіцяла нашим глядачам, що ми поговоримо про проєкт UA Style. Отож, як з'явилася ідея реалізувати такий проєкт? Раніше я часто думала про те, що зробити для того, щоб на телеканалі з'являлися не лише відомі люди, але й талановиті невідомі люди. Щоб надати маленький поштовх до їхніх цілей і їхніх мрій, щоб стати відомими та показати свій талант всій Україні. І не тільки Україні. Ось тому ми запрошуємо різних діток, також дорослих, відомих людей. Оскільки я завжди мріяла про те, щоб висвітлювати таланти дітей, а ті, хто вже досяг цього рівня, розказували, як це можна зробити. Тому цей період зараз саме для цієї передачі. Щоб надихати тих, хто щось хоче робити, і щоб показали ті, хто вже досяг, свої крок за кроком, як йти до своєї мети. Ви обоє займаєтеся творчою справою, тож де ви черпаєте натхнення? Це питання дуже цікаве, і його задають всі журналісти завжди. І що саме цікаво, направду не знаю за інших дизайнерів, але це відбувається зі мною, і тепер так розумію, з Мартусею. Насправді, воно, сама ідея створення чи колекції, чи самого виробу, вона приходить настільки спонтанно. От іноді клієнт каже, там, я хочу сукню таку-то, таку-то, коли ви мені дасте ескіз? Я можу ескіз не давати 2 дні, а можу в ту секунду намалювати. Тобто, від чого це залежить, я навіть не можу це пояснити. Я не надихаюся, там, знаєте, хтось йде на природу, надихається. Ні, воно, можливо, це і є талант. Це талант, який я не можу пояснити. От я можу щось працювати, робити, і тут мені якась сукня прийшла, і я її просто замальовую. Розумієте? Тобто це, напевно, дуже індивідуальне питання. У мене воно саме так проходить. В тебе, Мартусь? Буває так, що мама каже, доці, нам потрібну колекцію, потрібно їхати на показ, потрібну колекцію, нема нічого. Це нічого мені не допоможе, коли ти так говориш. Я не можу взяти ідею. Ми можемо просто їхати в машині, просто їхати в магазин за продуктами, наприклад. Я подивлюсь на небо, і мені прийде ідея, мам, оце класна ідея. І мама каже, так, супер, і ще би було класно додати туди це. І воно так скомбіновується, і ми разом виходимо як команда. Знаю, що кожна ваша сукня ексклюзивна, отож поділіться процесом створення. Спершу нам приходить ідея в голові, ми маємо малюночку, як це виглядає. Зазвичай в нас ідеї співпадають з мамою, після цього це вноситься на ескіз. І найкропіткіша робота – це є створення самої вишивки. Це кожен хрестик ми створюємо в комп'ютері, малюємо кожен хрестик, підбираємо кольори. Після цього це все вноситься в машинку, машинка вишиває. Це також довгий час роботи, це можливо і тиждень вишивати один виріб. Це залежно все від виробу. Після цього це, звичайно ж, кроїться, шиється, звичайно ж, примірки на клієнтах, щоб все було витончено ідеально, ексклюзивно, як завжди у нас. І після цього щасливі клієнти, щасливі і ми. Одна з останніх суконь була дуже цікава, оскільки ми створили сукню Україну, де було представлено 25 областей різної вишивки. І це насправді дуже кропітка робота, але дуже цікава, яка надихає. І просто про створення її, мені здається, ми придумали ще одну нову колекцію, але про це ми вже розкажемо пізніше. Мартусю, чи плануєш ти продовжувати розвиватися саме в цій сфері? Насправді, я не можу відповідати за завтрашній день. Війна показала, що ми не знаємо, що очікувати завтра. На даний момент я дуже сильно захоплююсь цією справою, мені це дуже подобається. Я дійсно отримую шалене задоволення від цієї роботи, від цієї сфери моди. І також я прийняла рішення поступити на дизайнера одягу. І зараз я навчаюсь в Інституті моди і стилю Да Вінчі в Італії.
Партнер програми «Модний дім» Мері Лу. Вже за традицією нашої програми я підготувала для вас бліц-запитання. Отож, ви готові? Так. Кажуть, мама і донечка мають бути подругами. Чи можете ви так себе назвати? Так. Хто поступливіший? Мама. Хто більш впертий? Я. Вартуся. Чай чи кава? Кава. Яка улюблена країна? Україна. Найзаповітніша мрія? Мир. Ваш улюблений відпочинок? Особисто я відпочиваю, коли я граю в футбол. Моє перезавантаження, напевно, коли я лишаюся наодинці. Я люблю все. Я люблю гори, море, дім, роботу, ательє. От просто коли я залишаюся наодинці, я відпочиваю. Подорожі чи проводити час вдома? Подорожі. Чи маєте ви якісь хобі? Якщо так, то які? Так, я маю футбол. Мої хобі – це моя робота. Партнер програми «Модний дім» Мері Лу. Дівчата, дуже вам дякую за те, що українська вишиванка популярна не лише в нас, але й за кордоном. А глядачам нагадую, це проєкт UA Style, а стиль у нас один – бути сильними, вільними, вірними, підтримувати одне одного і робити все, що в наших силах, для перемоги.